розкаже про Kotlin під Android. Отже, адженда сьогоднішньої презентації буде така. Поговоримо, що таке Kotlin, для чого він нам може бути потрібен як Android-розробникам, і основні фічі Kotlin, і як вони допомагають вирішити поширені проблеми під програмування на Android. Ну і, звичайно, про недоліки Kotlin, як і будь-яка технологія, вона має свої переваги і свої недоліки. Отже, що таке Kotlin? Kotlin – це мова програмування, яка розроблена компанією JetBrains. Я думаю, більшість з вас знайомі з цією компанією, оскільки вона, основна їхня продукція IntelliJ IDEA, середовище розробки для Java. Ну, крім того, на цій платформі в них побудовано ще багато інших середовищ під різні мови. І вони своє середовище пишуть на Java. Там, наприклад, версія Community Edition має більше тисячі, не тисячі, а мільйон рядків коду. І в певний момент ця компанія вирішила, що їм писати на Java не дуже прикольно, тому що ну, це досить стара мова, і вони почали шукати різні альтернативи, як би вони могли покращити цей процес. Вони дивились до JVM сумісних мов, звичайно, оскільки в них кодбейс написаний на Java, і мігрувати на якусь іншу несумісну технологію це було би нереально. Ну, з того всього, що вони переглядали, на їхню думку, їм хіба підійшла скала, але все рівно там були певні недоліки. Один з них це досить сильно збільшений compile time порівняно з Java. І вони в 2010 році десь вирішили написати свою мову. Отже, Kotlin – це є мова програмування, яка компілюється в байткод, тобто вона повністю сумісна з будь-якою JVM. Також у них є можливість скомпілювати Kotlin в JavaScript, але ми це не будемо розглядати на цій презентації. От. І тепер найцікавіше, для чого взагалі може бути нам потрібен Kotlin і чим він може бути корисний нам як Android-розробникам. Отже, спочатку давайте подивимося, які є проблеми, коли ми пишемо під Android на Java. Отже, в нас є такі дві групи. Ну, можна проблеми поділити на такі дві групи. Перша – це Java Language Design Restriction. Оскільки Java – це досить стара мова, там є купа legacy, і як розробники Java хотіли би багато чого покращити, але вони не можуть, оскільки ламається сумісність зі старими мовами. Тобто, перша така проблема – це verbosity. Щоб щось зробити в Java, треба написати зазвичай дуже багато коду. Друга – це nullability problem. Також її часто називають як one billion dollar mistake. Ну, поняття null було придумано ще задовго до Java, і насправді саме поняття null – це не є помилка. Проблема в тому, що мова і компілятор не підтримують цього поняття null. Тобто у нас завжди в Java може бути об'єкт або null. Якщо ми цього не перевіряємо, десь ми отримаємо null pointer exception. Ну і це насправді дуже поширена помилка. От. І третя проблема, ну це порівняно з Kotlin, в нас досить обмежений functional support, підтримка функцій. Тільки в 8 Java ми отримали підтримку лямбд, і то це не повноцінна підтримка, оскільки нам ну, в Java ми завжди зав'язані на об'єкти. Ми не можемо створити функцію. У нас немає такого поняття, як тип функція. Це завжди об'єкт. Лямбди – це інтерфейс з одним методом. І ми завжди відштовхуємося від цих інтерфейсів. От, а друга група проблем – це Android SDK Design Problem. Отже, в Android, оскільки це мобільна платформа і в нас обмежені ресурси, дуже сильно використовуються нали. Це розробники платформи зробили для того, щоб зробити її ефективнішою. Набагато ефективніше, коли десь нас чогось немає, і ми передаємо нал, ніж там якийсь тип об'єкту, який означає ніщо. Тому що тоді в нас не займається пам'ять, і відповідно система працює швидше, але нам всюди треба зважати на те, щоб майже всюди об'єкти можуть бути null. От, і друга проблема – це Complicated and Verbose API. В Android API досить складний, нам часто потрібно,
Щоб зробити якусь просту дію, викликати декілька методів в певному порядку. Для прикладу, можна взяти такий простенький приклад, коли нам треба перевести DPI в пікселі в коді. Було б логічно, якби це був просто один метод. Ми передаємо туди DPI, назад повертаємо, отримуємо пікселі. Але насправді нам треба контекст, потягнути ресурси, якийсь там display, dimension, це все запхати ще в якийсь метод. Ну, це тільки такий найпростіший приклад. Отже, а тепер перейдемо до того, як нам може Kotlin допомогти в вирішенні цих проблем. Отже, перша проблема це null safety, або іншим словом, billion dollar mistake. Проблема в тому, що ми ніколи, ну, в Java, наприклад, ми завжди повинні думати про те, що об'єкт може бути null. В Kotlin вони вирішили цю проблему на рівні мови, тобто є типи, які можуть бути null, є типи, які non-nullable. Вон, давайте глянемо на прикладі. Тут в нас це, до речі, забув сказати, якщо виникають якісь запитання, то зразу не стидайтесь перебивати, тому що може бути незнайомий синтаксис і може бути щось незрозуміло, що є на екрані, тому якщо щось незрозуміло, то задавайте запитання. Отже, це може бути незрозуміло цей синтаксис, це такий запис змінних в Kotlin. Var це означає variable. В Kotlin є два типи: variable і value. Var and val. Variable це зміна, які ми можемо переприсвоювати значення. Value це як в Java, це буде у нас final зміна. Отже, в даному випадку ми оголошуємо зміну A типу string і зразу присвоюємо їй значення ABC. І, наприклад, наступним рядком ми пробуємо присвоїти null. Але в даному рядку буде compilation error, тому що тип A оголошений як non-nullable, і компілятор нам не дозволяє туди присвоїти null. І, ну, це така виходить перевірка в compile таймі. Тобто компілятор нам не дозволить зробити якусь помилку. Давайте глянемо на наступний приклад. Тут ми оголосили змінну B як nullable. Оцей знак запитання означає, що зміна може бути nullable. Ми її присвоїли ABC так само, а наступним рядком присвоїмо null. І це все окей, жодних проблем. Але як же вирішується проблема null pointer exception? І повернемося до першого прикладу. Ми беремо знову змінну non-nullable A і пробуємо взяти з неї length. І тут теж жодних проблем. Якщо ми візьмемо змінну B і попробуємо її довжину отримати, компілятор нам скаже error b can be null. І компілятор перевіряє, ну, от компілятор знає, що ця зміна може бути nullable, і він нам не дозволяє до неї просто так звернутись, оскільки може бути null pointer exception. І що ми можемо зробити? В мові передбачений такий оператор як save call. Написавши після nullable змінний знак запитання, і далі ми можемо звертатись до будь-якого метода чи мембера цього об'єкту, не переживаючи, що ми отримаємо null pointer exception. Цей оператор працює таким чином, що якщо b в нас є null, то результат цієї всієї операції, зараз я дещо зроблю курсор, так, може краще буде видно, результат цієї операції буде null. Тобто ми отримаємо отримали би в цьому випадку null сюди. І ця зміна би теж стала би null. Якщо b не null, то викликаємо, як звичайно, метод length і отримуємо довжину. Є ще такий оператор, як називається Alice оператор. От він тут. Знак запитання і дві крапочки. Як він працює? Отже, якщо зліва від Alice оператора результат виконання цього коду буде null, то ми тоді повернемо результат, який є справа, мінус 1. Якщо тут не null, тоді ми отримаємо цей length. І ще для любителів null pointer exception є такий оператор, як два знаки оклику, і він означає, що я розумію, що тут null pointer може вилетіти, і я погоджуюсь з цим. І тільки в такому випадку може бути реально null pointer exception, якщо ми пишемо код на Kotlin. Це щодо null safety. Ще є така штука, ну, вона не зовсім пов'язана з null safety, але це називається safe cast.
в Java, якщо б S це те саме, що instance of в Java, і якщо б ми попробували в Java закастити якийсь тип до того типу, яким він не являється, ми отримаємо, наприклад, A instance of int, а це насправді якийсь там string, ми отримуємо runtime exception, class cast exception. Щоб цього уникнути, в Kotlin є такий теж instance of, тільки S зі знаком питання, і якщо каст нас не проходить, ми просто отримуємо null. І тут видно, що цей int оголошений як nullable. Ну, от наступна класна штука в Kotlin це data класи. В термінах Java це POCHO або Data Transfer Object, тобто прості об'єкти, які в першу чергу використовують для того, щоб зберігати якісь дані або передавати дані. От. І як це виглядає в Kotlin? Для того, щоб створити data клас, все дуже просто. Ми додаємо перед класом ключове слово data і описуємо. В даному прикладі у нас створюється user з двома полями: string name і value age. От, і це все, що треба для того, щоб створити data клас. Як знаєте, в Java нам би треба було оголосити мембери, гетери, сетери для цих мемберів. Ну, це мінімум, то, що нам потрібно. Плюс ще конструктор створити. Тут це все створюється одним рядком. І це ще не все. Для нас мова згенерить такі штуки. Це equal і hashCode для цього класу. ToString. Ну, буде виглядати в такому вигляді. І згенерить копії функції. Про копію функції поговоримо чуть пізніше, теж цікава штука. Зараз от, є ще таке поняття в Kotlin, як default values. Їх можна застосовувати до будь-яких функцій. От, в даному випадку це той самий клас, який ми бачимо на горі, тільки з дефолтними валюсами. Що це нам дає? По-перше, маючи такий клас, ми не можемо його створити з пустим конструктором. Як ми знаємо, дуже багато фреймворків є, наприклад, ORM-ки, такі як Hibernate, чи там безліч інших, які покладаються на те, що вони створюють спочатку пустий об'єкт і потім заповнюють його через сеттери. Описавши клас таким чином, ми не маємо пустого конструктора. Щоб мати пустий конструктор в DataClass, нам треба оголосити його з дефолтними змінами. Тобто, в даному випадку ми можемо викликати цей конструктор взагалі без параметрів, і name і age засетуються в пусту стрінгу і 0 відповідно. Так само ми можемо викликати цей конструктор, наприклад, тільки з одним параметром, тільки з name. Ми там засетимо name, нехай John, а age ми не будемо сетити, і він буде null. Або навпаки, можна тільки age. Це вже я перейшов трошки до named параметрів. Теж дуже зручна штука, яка дозволяє нам уникнути дуже великої кількості бойлерплейту. От, а тепер щодо копіювання. Оскільки в Kotlin дизайнери мови старалися зробити такий ухил в immutability. Immutability, що нам взагалі дає immutability? Воно спрощує нам програмування під multi-threading програмування, тому що якщо у нас зміна immutable, то не потрібно синхронізувати її стан. І по замовченню, якщо ви придивитесь до цього конструктора, тут змінює оголошення як values. Тобто вони immutable, сеттерів для них немає. Щоб були сеттери, їх потрібно оголосити як variables, тобто var. Хоча об'єкти є immutable, нам все рівно їх потрібно якось міняти. І для того, щоб це було досить зручно, треба було там створювати, наприклад, викликати конструкторів і йому передавати інший об'єкт зі всіма параметрами, є такий просто копій-конструктор, який генерить для нас сама мова. От як виглядає signature цього копій-конструктора. Тобто по замовчуванню він просто скопіює цей самий об'єкт з такими самими полями. Але тут є default values, тобто ми можемо викликати цей конструктор, як в даному випадку, тільки з age. Тобто ми зробимо копію цього об'єкту, копію Джеку, тільки він вже буде старший на один рік. От. Так, наступна цікава штука, цікава особливість мови, вона, мабуть, найбільш корисна буде для Android-розробників, це extension функції. Якщо хтось з вас колись програмував
під C-Sharp, то вже знаєте, що це таке. А для решти я зараз поясню. Це така можливість розширити будь-який клас без наслідування. Тобто візьмемо, для прикладу, контекст. Ми дуже часто викликаємо, ну, десь в Android-коді, коли нам треба щось продебажити, або якісь коротенькі повідомлення, показуємо toast message. By default, toast message виклик виглядає десь ось так от. Нам треба викликати static метод, передати в нього контекст, message duration і не забути ще викликати show. Ну, досить простенький приклад, але подивимося, як extension методи дозволять нам уникнути декілька потенційних помилок. Отже, це є оголошення extension метода для контексту. В даному випадку ми пишемо контекст, це об'єкт, для якого ми хочемо написати extension метод. І далі назву методу. Тут параметри, до речі, зверніть увагу, що тут duration теж поставлений з default values, тобто це нам дозволяє зробити такий скорочений виклик, коли нам не треба ще вказувати length. От, і написавши такий extension метод, компілятор автоматично підхоплює, ну, він розуміє, що в нашому проєкті extension метод для контексту, і ми викликаємо його як метод самого об'єкту, на живому об'єкті. От, і тут, якщо подивитись в extension метод, this, це звертання до об'єкту, який ми екстендимо. Отже, ми можемо викликати тепер тост або такий коротесенький запис контекст, крапочка тост і стринга, або якщо нам ще треба length змінити, тоді ми ще з другим параметром викликаємо. Справді там з екстеншенами ще є купа різних корисних штук, які ми можемо зробити, але я думаю, що це вже в демо покажу. І ще така цікава, це, до речі, теж дуже крута штука, подивіться, nullable receiver. Це також extension метод, але він описаний для об'єкту any. Any це як об'єкт, там в Java це для будь-якого об'єкту він буде оверайдитись. І цей знак запитання означає, що any може бути nullable. Це означає, що ми можемо викликати ту string навіть на null об'єкті, і ми не отримуємо кришу. Ми просто отримуємо, ну, як результат стрінгу, отаку, стрінг null. Або є ще цей, якщо не null, тоді ми викликаємо toString, і type-resolving нам визначить, який саме toString повинен бути. Тобто це виглядить toString саме цього об'єкту, на якому викликали extension метод. І ще така штука. Для оптимізацій варто часто використовувати inline. Ще варто сказати декілька слів, як працюють самі екстеншн методи. Насправді вони не екстен, ну, неможливо екстенути якийсь там об'єкт, який лежить там в сонячній бібліотеці. Насправді це компілюється в байткод, який схожий до. Не схожий, а це те саме, що би ми написали десь статік метод якийсь там. Це те саме, що ми дуже часто робимо в Android. Купа util методів. Font util, dimension util, ще там які util, color util, ну там їх безліч. Це якраз ця проблема Verbose Android API, про яку я згадував на початку. Тому що ми можемо багато дій зробити в один рядок, але Android API нам цього не дозволяє, тому ми часто пишемо всякі util helper методи, які їх обгортаємо, ці всі церемонії. Але, ну, це не так зручно, тому що нам треба пам'ятати, в якому util класі у нас лежить там якийсь там певний helper метод. А тут ми це все можемо зробити зразу на об'єкті, на якому це викликається. Це набагато зручніше, дуже сильно спрощує багато речей. От. І ще для того, щоб не було жодного оверхеду в тих екстеншн методах, є така штука, як inline функція. Вона не тільки для екстеншн методів, для будь-яких функцій під applicable можна використати. І це означає, що хтось хоче запитати? Ні, Інлайн. Їх ж рекомендується тільки на лямбдах використовувати. Ні, не обов'язково. Тобто inline це означає, що ми тіло виклику вбудовуємо в байткод. Тобто не буде виклику функції, а на лямбдах це для того, щоб не. Ну, тобто, якщо ми створюємо лямбду, ми розуміємо, що це все компілюється в байткод, і насправді там буде об'єкт.
об'єкт, який обгортає функцію. І для того, щоб нам не плодити купу об'єктів, тобто кожна лямбда – це свій об'єкт, створюється насправді, створюватиметься свій об'єкт. Для цього ми можемо оголосити функцію як inline, і ми просто будуємо цей код, ну, наприклад, де ми викликаємо, якщо взяти для прикладу цей от тост, ми тут викликаємо тост, це не буде виклик функції статичної, це буде виклик, ну, просто будується оцей от код сюди, замість виклику тост. Ну, тобто, іншими словами, ми отримуємо цю абстракцію без жодного оверхеду. Єдине, що трошки зросте байткод. Ну, але це реально дрібниці. Ну, тобто, байткод це мається на увазі розмір нашої ПК-шки. Але це, ну, це насправді реально дрібниці, там пари рядків цього байткоду, порівняно з тим, що у нас там купа ресурсів чи купа зовнішніх бібліотек. Ми цього навіть не помітимо. От, далі переходимо до пункту function as first class citizen and higher order function. Якщо порівняти з Java, це те, що я згадував на початку про обмеження саме Java. В Java немає такого поняття, як функціональний тип. Хоча і ввели в 8 Java ці лямбди, але насправді вони, ну, з точки зору програміста, це є інтерфейси з одним методом. А от в Kotlin є окремий тип, який виділений для цього, і називається функція. Тобто, якщо розглянути якийсь приклад, то в Java в нас є якийсь метод, який приймає на вхід нехай лямбду. Лямбда – це буде якийсь інтерфейс. Інтерфейс А з якимось там методом. І ми можемо туди запхати тільки реалізацію цього інтерфейсу. Якби у нас був інший інтерфейс, ну, інтерфейс Б, але з таким самим методом, з такою самою сигнатурою, нам він, по суті, підходить, але це інший інтерфейс, і ми його не можемо замачити в цей метод. В Kotlin функції мачаться по сигнатурі. Сигнатура – це що ми отримуємо в функцію, і що функція повертає. Ну, тобто параметри і результат. От. Тут я навів два приклади, а, і забув сказати, higher order function – це функції, basically, це функції, які приймають на вхід якусь іншу функцію, або повертають як результат виконання функції. Тобто перший приклад – це метод, який приймає на вхід функції. І тут, до речі, бачите, оголошений теж як inline. Це функція, дуже часто по Android ми, наприклад, пишемо ifdebug, там якісь логи вивести, чи там активувати якісь там, або навпаки відключити якийсь там crashlytic, чи ще якийсь код. І ми можемо це оптимізнути за допомогою такої функції ifdebug. Це функція, яка приймає на вхід просто теж функцію, яка нічого не повертає. Unit – це те саме, що void в Java. Ну і бачите, в скобках тут пусто, вона теж не приймає жодного параметру. Це просто буде лямбда, яка якийсь код виконується. І ми перевіряємо, якщо debug, ми виконуємо, якщо не debug, ми цього не виконуємо. І потім, шкода, що я це в презентацію не дав, я в демо покажу, як це виглядає. Потім ми просто можемо в нашому Kotlin коді викликати функцію ifdebug, такі от фігурні скобки, і там пишемо якийсь код. Це буде лямбда автоматично. Ну, дуже гарно виглядає і набагато очевидніше, що відбувається. І цей код, який буде в лямбді, він виключиться тільки, коли в нас pilconfig debug. Ну і тут ми теж використовували цю оптимізацію. Це буде просто inline, оскільки ми тут передаємо лямбду як функцію як лямбду, у нас не буде створюватися об'єкт, просто от такий код вбудується в наш результуючий байткод, і сюди підставиться виклик лямбди. Ну, не виклик лямбди, а код лямбди весь. От, другий варіант – це функція, яка повертає функцію як результат. Тут трошки надуманий приклад, але щоб продемонструвати, як це можна використати. У нас є функція applyText, яка приймає як параметр textView і повертає оцей результат, повертає функцію, ці скобочки означають, що приймає, повертає функцію, яка приймає string і повертає void, unit, нічого не повертає. От. І тут ми як лямбда описали цю лямбду і описали цю функцію, тобто message – це те, що ми отримаємо. У нас є text view, яку ми сюди передали, і сетуємо text, додаємо префікс name.
як ми це можемо використати? Тобто сама функція applyText вона нічого не робить, вона повертає просто функцію. І ми викликаємо цю функцію applyText на text-views якийсь і отримуємо таку функцію setText. І далі ми її можемо викликати. Наприклад, ми викликаємо цю функцію, ну, коли ми її викликаємо setText, передаємось на якусь стрінгу, то завжди нашу text-view, ось цю, сетатиметься текст з префіксом name, тобто цей стрінг плюс name. Таким чином, якщо нам, наприклад, в якійсь activity там треба в текстюху завжди якось форматувати текст, якийсь там префікс додати. Ну, тут будь-яку обробку можна додати, яку нам потрібно. Ми можемо просто створити ось таку функцію і десь там зберегти як там, параметр member класу і завжди звертатись до неї, щоб змінити ту текстюху. Ну, це виходить така композиція з функцій. Це ще одна штука, яка, наприклад, гарно співвідноситься з принципом ОД, віддавати перевагу композиції над наслідуванням. Оскільки функції ми не можемо наслідувати, але ми можемо їх композувати докупи одна з одною і таким чином додавати якусь функціональність. От, ще я хотів згадати про корутіни. Це досить нова фіча мови, яка була введена всього це десь декілька місяців тому, і вона знаходиться зараз в експериментальному вигляді. Це означає, що API виклики ще можуть мінятись. Додали її тільки в Kotlin 1.1, але це теж дуже цікава особливість, дуже цікава фіча. І ну, майбутнім, коли її дороблять, дуже сильно вона може спростити роботу з мультітредінгом. Теж, хто працював з шарпом, ви, мабуть, знаєте, там є sync await. Отже, коротини в двох словах, вони нам, якщо по-простому, вони нам дозволяють виконувати асинхронно код, який точніше писати ніби як синхронний код, який буде виконуватись асинхронно. От нас на цьому прикладі ми створюємо функцію. Тут вона описана як це ключове слово з коротин async. І передаємо UI. Це теж це частина бібліотеки під Android. UI це означає, що цей кусок коду буде виконуватися на UI-потоці. Всередині цієї коротини ми створили іншу коротину, назвали її job, яка виконуватиметься на common pool. Це теж ну, це частина бібліотеки, там є оці два об'єкти. Common pool це пул потоків фонових. Ну, грубо кажучи, це не потоки, це така коротина. Насправді там в чому ще перевага коротини? В тому, що немає, вони легші і швидші за потоки. Там немає переключення контекстів між потоками. Того, щоб ми мали, наприклад, якомусь асинк-таску. От і. А, давайте повернемося, як це все буде виконуватися. Отже, ми викликаємо цю функцію, сюди ми потрапляємо в UI-потоці. Тут у нас якась job. Там, наприклад, звертання до мережі, там щось витягуємо з бази чи якісь довгі розрахунки. Ми створюємо цей job і викликаємо await, це тобто стартуємо тут виконання. Звідси функція виходить і там продовжується виконання, де в нас, де ми її викликали. Тут тим часом виконується наша ця робота в job async. І на моменті, коли вона виконалась, виконання повертається сюди, але вже на UI-потоці, оскільки цей блок в UI-потоці. І тут, ну, наприклад, якщо ми десь зберегли результат, ми його можемо обробити там. Показати користувачу чи ще щось, що нам потрібно зробити на UI-потоці. От. Ну тут тільки такий high-level overview вирішив цей фічі мови зробити, але це вже в майбутньому, коли її дороблять, вона може досить сильно нам спростити роботу з потоками. А ця фіча, вона non-blocking? Вона не блокує UI, коли Ні, не використовується? блокує. Я ж от про що я кажу. Ця функція оголошена як suspending. Тут написано, це такий тип функції, це є suspending, означає, що не можуть перезупиняти виконання. Цю функцію ми можемо, нехай ми її викликаємо з UI-потоку. От. Оцей блок, який є в джобі, який позначений common pool, він виконуватиметься в фоновому потоці. От. А коли ми перейдемо до job await, на цьому рядку коду, коли виконання цієї джоби закінчиться, ми повернемося на UI-потік.
Грубо кажучи, це так от важко пояснити. В Java це би виглядало. Ми виробили якийсь callback, наприклад, це б у нас був там run on UI thread, та? І тут ми зробили би якийсь runnable, і потім з нього зробили би пост теж якимсь runnable. А тут все виглядає як одна функція, ніби послідовна, але насправді вона не виконується послідовно. Якщо нам треба, наприклад, взяти дані, які, наприклад, з двох корутін, як нам синхронізувати це все? Наприклад, у нас є якась операція, яка виконується в двох паралельних корутінах. Як нам це синхронізувати? Уявимо, шкода, що немає, що я не можу код написати, але уявимо, що у нас є ще такий самий job 2. Тут щось робиться, ну, і в job 2 теж щось там робиться. І нам треба результати цих двох джобів докупи, так? Я правильно зрозумів? Ну так. Коли ми викликаємо job await, ми чекаємо на результат, ну, цієї джоби. Так само ми можемо викликати там job 2 await. І після цих двох викликів в нас вже от все, що тут було в тих джобах, вже виконається. Ну, от уявимо, що в нас в цьому джобі є тут якийсь там, нехай це, щоб було простіше, стрінг там, та? Стрінг A. В кінці ми там щось рахуємо, в кінці присвоїмо цьому стрінг A якесь значення. В джоб 2 є стрінг B. Теж ми там щось рахуємо довго, і в кінці ми присвоїмо якесь значення. Ми викликаємо джоб Await і job 2 await. Ці два джоби ми чекаємо, поки вони виконаються. І далі ми тут потрапляємо нехай на третій рядок. І у нас тут є string A, в job B в нас є string B. Ми пишемо просто A, там, ну, нехай нам треба їх проконкатувати. Пишемо A плюс B, ну і все, ми маємо результат. Насправді на цьому рядку коду після job await, job 1 await, ну, цей job await і job 2 await, ми вже матимемо проініціалізоване все, що в нас виконувалося в тих двох корутинах. Тобто вони виконуються якби синхронно. Одна закінчила свою роботу, потім інша закінчила, і потім ми юзаємо. Чи вони асинхронно викликаються? Тому що написано async, але по ходу вони працюють синхронно. Якщо ти кажеш один await, потім інший await. І як ми будемо знати, яка із цих джобів закінчилась перша? Чи вони реально синхронно працюють? Чи синхронно? Зараз я подумаю, краще на це відповісти. Вони працюють асинхронно по відношенню до UI-потоку. Тобто, якщо от глянути сюди, в нас async викликається на UI-потоці. В даному випадку, коли ми викликаємо job await, UI-потік не блокується. UI-потік продовжує своє виконання. Тобто звідси ми виходимо нехай з цієї функції там далі, і операційна система захоплює UI-потік і там малює чи робить все, що їй потрібно. А ця вся робота виконується в фоновому потоці, коли job await, тобто виконання коду, який тут є в скобках, закінчується, цей job await тригериться, і виконання повертається сюди ж, але на UI-потоці. Тобто оцей кусок коду, він не блокує виконання цього потоку. А самі джоби вони асинхронно? Тобто ми запустили одночасно дві джоби. Тобто перша закінчиться перед другою, чи немає гарантії, яка залишиться першою? Як вони завершаться, немає гарантій, але ну, ми не знаємо, як коротина їх буде викликати. Але в нас є оця функція await, яку ми можемо використовувати для того, щоб отримати, скажімо так, повідомлення, коли джоба завершилась. Тобто, якби ми дебажили це, коли ми потрапили на цей рядок job await, у нас би виконання, ну, тут би не зупинилось. Ми б перейшли в UI-потоці, нехай там на інший рядок виконання, а тут результату ще би не було звідси.
аж потім, коли результат оцих обчислень, коли ця джоба закінчиться, ми повертаємось на цей рядок job await. Я ще, можливо, не зовсім правильно поясню, якщо в нас є дві джоби. Ми можемо job 2 оголосити всередині ось цього блоку і тоді чекати на нього десь он тут в кінці. І вони мали би два асинхронно виконуватися. Тобто, якщо в нас є цей джоб, який чекає на результати двох інших джобів, ми просто викликаємо два джоби, і в нас буде третій джоб, який в кінці чекає на виконання цих двох джобів, бере їхні результати і якось там їх об'єднує і дає нам результат. Ну, якось так. Ну, надіюсь, що я відповів на запитання. Так, тут я ще додав три рівні, на які діляться коротини. Це і Language Support Level, це те, що ми щойно обговорювали. Це такі, ну, ми використовуємо на цьому рівні такі примітиви, як оці async. Це називається Suspending Functions. Далі є low level core API, які, думаю, більшість людей не будуть використовувати. Це для написання, наприклад, на цьому рівні можна написати якісь отакі оператори, як тут використовувалися. І high level API, наприклад, в Anko там є high level API, який вже прив'язаний до onclick listener, де ми, наприклад, можемо в onclick listener оголосити якусь коротину, наприклад, ми клікаємо на якусь кнопку, вона запустить зразу автоматично в цьому клік-ліснер якийсь фонову задачу і поверне туди виконання. От. Ну, це такі основні особливості мови, які я хотів, про які я хотів розказати. Але насправді їх є ще набагато більше. І все би не помістилось в таку коротку презентацію. Отже, якщо в загальному, то мова є much more concise. Ну, про це ми в попередніх пунктах поговорили. Тобто якісь дії, more concise мається на увазі по відношенню до Java, якісь дії можна зробити за допомогою набагато меншої кількості коду. Є ще така класна штука, як Immutability and Collection API. Тобто то, що ми отримуємо колись в 8 Java, коли вона буде вже доступна на всіх Android-платформах, вже є в Kotlin, там є своя stdlib, де є ці самі колекшени, тобто Stream API, це що називається Stream API в Java 8, коли ми можемо в функціональному стилі опрацьовувати різні колекції. Смарткасти, ну, про це ми говорили, Default Name and Arguments, про це ми теж говорили, і це більше для Android, такий плагін дуже класний, Kotlin Android Extension, я його в демо покажу. І ще хотів згадати про Anko. Це досить велика бібліотека, вона теж розробляється JetBrains, вона повністю адресує Android-розробників. Вона і так розшифровується Android Kotlin, нічого складного не придумали. Ділиться вона на 4 компоненти, тобто кожен з цих компонентів можна окремо інклюднути в проект. Ну, видно, що вона заточена під Android, тому що якщо нам... Вони старалися максимально ефективною зробити і маленькою, тому що якщо не потрібно, наприклад, SQLite, ми її не включаємо, просто даємо commons, чи там layout, чи коротини. Отже, Commons – це компонент, який дозволяє нам, ну це, грубо кажучи, util-методи. Там є купа всяких методів, які нам дозволяють один рядок виконати то, що там зазвичай в Android треба декілька рядків. Наприклад, є метод, який напряму там конвертить до DPI чи хендлить якусь помилку. Layout – це теж досить цікава штука. В них є оцей компонент, який дозволяє описувати лейаути програмно. Тобто не в XML, як ми звичайно в Android, ну, в Android, тобто в Java ми можемо теж описати програмно, але це, я не знаю, чи хтось таке буде збочення робити, тому що це дуже багато коду, воно не читабельне, ну це дуже незручно робити. А в цьому компоненті вони це досить класно реалізували. SQLite – це розширення для роботи з базою даних, там купа всяких helper-методів і коротини. Це те, про що ми ще не говорили. Ще покажу невеликий приклад, як працюють ці Anko layouts, тому що на словах це дуже важко пояснити.
Ну, так виглядає програмне оголошення Vertical Layout, який має Edit Text і кнопочку. І зразу сетається анкліклістнер, який щось робить. Ну, так воно виглядатиме на UI. Справді, цей компонент має свої недоліки, тому що там не всі опції, не всі можливості, які в XML підтримуються. Але основна перевага цього в тому, що ми зразу отримаємо змінні, нам не треба робити find cube.id, змінні вже є в коді. От, наприклад, ми створюємо edit text, це вже є name, можемо з ним напряму працювати. І друге, це прискорює трошки рендеринг лейауту. Як ви знаєте, в Android XML зберігає, ну, він зберігається в XML-файлах і починає рендерити тільки тоді, коли ми показуємо якусь view. Тобто Android-система бере цей XML і парсить його, і тоді вже на основі результатів парсингу створює об'єкти UVM. І цей етап парсення, він трошки займає час. Ну, недовго, але якщо у нас якийсь дуже складний лейаут, чи там дуже багато лейаутів, в якому, наприклад, в Фейсбуці вони цю проблему адреснули трошки інакше, у них там є бібліотека, яка вміє реюзати айтеми по частинах. Тобто, якщо у нас є якийсь список, де там дуже складні лейаути, складається з купу компонентів, воно досить все-таки оцей inflate займає часу. І якщо ми використаємо програмну генерацію, це ми зможемо уникнути цієї затримки при парсенні XML. Опс, що ж пропустив. І ще пару слів про недоліки Kotlin. Перший з них – це додатковий text method counts. Кому це важливо, хто хоче дотриматися 65 тисяч методів ліміту, оскільки якщо ми його перевищуємо, по-перше, у нас compile time сильно збільшується, апка зростає. Ну, але, грубо кажучи, от я взяв приклад для Kotlin версії 1.1 бета. В їхній STD-лібі, ну, яка має йти по замовчуванню з Kotlin, є всього 5 тисяч, ну, скажімо так, 6 тисяч методів. Насправді це небагато, якщо порівнювати з support-лібами, де там по 7, 15 і більше тисяч, якщо їх ще декілька докупи, там тільки support-лібом можна вийти за 65 тисяч методів. Ну, а тут бібліотека, стандартна бібліотека Kotlin, вона реально дуже компактна, тому що в ній є цей collection API, є багато фішок, які ми отримуємо з тих 65 тисяч методів, які є, наприклад, ну, покривається майже вся функціональність Guava. А Guava сама по собі набагато більша. Одно, але треба враховувати, якщо комусь це важливо, тобто це буде ще додатково 6 тисяч методів. Але цей пункт, мабуть, найважливіший, це increased compile time. Особливо, якщо ми ще мігруємо з Android проекту, з Java проекту на Kotlin, там буде збиратися одне і друге, це десь на відсотків 40-50 може збільшити час компіляції. Не розробники Kotlin над цим працюють, але поки що це десь так. Можливо, в нових версіях викочують нові версії там чуть не раз в місяць, що вони щось там пофіксили. Ну, це їхній основний пріоритет, насправді, зменшити compile time. Пам'ятаєте, я згадував на початку, що вони не вибрали скалу через те, що вона довго збиралася. Ну, скала там ще довше збирається. Тобто вони над цим інтенсивно працюють. І ще такий невеличкий пунктик – це by default class rsealed. Тобто по замовчуванню в Kotlin розробники вирішили, що класи будуть, якщо в термінах Java – final, їх не можна екстендити. Ну, тобто вони вирішили це з архітектурної точки зору, що в нас є, якщо я хочу, щоб мій клас екстендили, я повинен це усвідомлювати і зробити його not sealed і спеціально задизайнити API для того, щоб він правильно екстендився, щоб там ніхто нічого не поламав. Але оскільки, я думаю, багато людей над цим не дуже задумуватимуться, в нас є для Android дуже багато різних бібліотек, якщо їх почнуть писати на Kotlin, часто ми їх десь допилюємо там чуть-чуть, щоб відповідав нашим реквайрментам. Якщо всі класи будуть сіл, це просто нереально буде, ну, дуже важко буде користуватися сторонніми бібліотеками. В цьому плані я маю на увазі недолік. Так, є ж ця ліба Olopen для Kotlin, яка робить всі open class дефолтом. О, цього я не знав. Хороший пункт. Цікаво, як вона працює, через рефлексії чи що, бо, мабуть, в Java, я навіть не знаю, як вони це могли зробити.
Ну, в Java файнал класи можна, чи файнал змінити через рефлексії можна змінити. Цікаво, як вони це тут зробили. От. Так, ми вже плавно підходимо до кінця презентації. Ще вирішив декілька ресурсів навести. Це от Kotlin Docs. Офіційна документація від Kotlin. До речі, на мою думку, дуже гарно написана. Більшість, відповідь на більшість питань можна знайти в їхній документації. Ще така класна штука try.kotlin.org. Там є веб, ніби веб-редактор, де можна написати якийсь код і пробувати його запустити, він скомпілюється і покаже якийсь результат. Там є kotlin.cons. Це ніби такі, там десь 40 чи, можливо, більше різних завдань, де ми починаємо з простеньких задач, там, типу Hello World, і до складніших, і можна вивчити основи мови. І ще третій ресурс – це блог, в якому є три частини. Автор досліджував Kotlin Hidden Cost. Тобто, оскільки в нас Kotlin дуже багато генерує синтаксичного цукру, дуже багато, наприклад, екстеншн функцій, ще всяких багато речей, які з нас робить компілятор, грубо кажучи, чорної магії, і варто розуміти, за рахунок чого він це робить і як він це робить. Тому що, якщо якісь речі там не є неочевидні для нас, вони можуть бути досить експенсів з точки зору виконання. Ну і треба розуміти, як воно все працює. І оцей автор там досить класно розглянув різні частини Kotlin, що генериться, наприклад, екстеншн методи чи лямбди, як вони в байткоді виглядатимуть і скільки що де там по перформансу чи по пам'яті може вдарити. От. Так. Це кінець моєї презентації, але я би ще хотів вам коротеньке демо показати. Я думаю, хто знайомий з Kotlin, йому це не дуже цікаво буде, але хто новачок, щоб приблизно побачили, як можна створити проект. Я створю просто новий проект на Kotlin. Так, зараз секунду гляну, чи це правильне середовище. Так. Я тут взяв вже нову студію, студію версії 3.0, там якась бета друга, скоро вже буде фінальна версія. І в цій студії, якщо там, хто пам'ятає, хто знає, не знає, на Google I/O, Google анонсував, що буде офіційна підтримка Kotlin в студії, тобто плагін буде вбудований вже в Android Studio. Тут, правда, є якась помилка, ну не помилка, але на всіх туторіалах в них є чекбокс Include Kotlin, він тут біля Include C++ Support, в мене чогось його немає, я не знаю, чи вони його забрали, чи може якась помилка. Ну, створимо проект Kotlin Demo. Так, тут нічого особливого, просто стандартний проект з Empty Activity. То чекаємо, поки він нам створиться. Gradle все пропарсить. Поки ми чекаємо, можливо, в когось є якісь запитання. Можемо щось обговорити. З того, що я перед тим показував. Так, отже, у нас проект створився, але тут немає підтримки Kotlin. Зараз воно нехай збереться, проіндексує. І я покажу, як можна дуже швиденько додати підтримку Kotlin. Як взагалі тут все працює. І так, спочатку. Або Double Shift. Це всюди працює, або в мене Ctrl-Shift-A це пошук по командах. І пишемо configure Kotlin. Configure Kotlin. Android is Kotlin. І, ну, наприклад, Single Module App. О, тут якась нова версія. 1.4 вчора була оця 1.1.3.2. Окей, нехай буде вона. Все, один клік, ми додали підтримку Kotlin. Плагін тут насправді вбудований, вже в студії його не треба окремо ставити, але чомусь чекбоксу немає. Тобто, по суті, все, що нам це додало, це от apply плагін, Kotlin, і додалось оце stdlib їхня. Kotlin version. Так, окей. Sync now. Подивимося, що є ще тут. Ага, ось Kotlin version. Тут є 1.1.4. Ну і версія плагіну. Тобто
Цю константу можна не вказувати, але справді це 4, да, це 3 рядки. В dependency додаємо Kotlin plugin, аплаємо його і додаємо sedlib. Так, усе, у нас вже є підтримка в Kotlin, але насправді в нас ще немає жодного файлу. Так, тут у нас коду небагато. Давайте, не знаю, додамо щось тут, щоб можна було. Давайте тако додамо кнопку і додамо ще якийсь edit text, щоб було цікавіше. Так, я їх пододавав, але вони зараз є по ZGI. Щоб вони залишились на цих позиціях, як в редакторі, треба натиснути чарівну кнопочку infer constraints. Як бачите, тут такі от пружинки поз'являлися, означає, що додались constraints і ці компоненти десь так само приблизно розташовані на UI. Ну, нехай що ми зробимо. Візьмемо при натиску на кнопку. Ми засетаємо з edit text текст в текст view. Що тут сюди ID-шки стоять? Так, є. Тобто беремо по андроїдівському, що там у нас? Find view by ID. Button. Set on click. Find you by ID. Тепер що нам потрібно? Edit text, так? Edit text. Так, edit text. Так, я цікаво, як на безкасті це зробила. А, тут generic. Окей. При кліку нам треба. Ще треба текст юзнати. Добре. Цього є. Можливо, це вони в третій студії додали. Як бачите, тут не треба кастити до типу, воно автоматично їх кастить. Чи можливо це було раніше, я просто не помітив. Окей. Так, нам потрібно по кліку в текст view. Окей. Можемо запустити, перевірити, як це працює. Часом подивимося на код. Ну, насправді, вони додали цю фішку з касами, то стало трошки менше коду і простіше писати. Вони навіть перевіряють, знають, що це, мабуть, у нас є текст в'юха, і воно каститься до текст в'юха, бо якщо я напишу просто що там, в'ю. О, помилка. Окей. Ну, кажеш, це той тип. Круто. Але все рівно треба написати купу коду. Оці find view by ID треба ще пам'ятати, яка ID-шка, в якої в'юхи. Натискаємо. Є, засетилось. Окей, все працює. Тепер як нам просто цей код можна перетворити в Kotlin? Знову вивчаємо цей hotkey find action або double shift. Convert to convert java file to Kotlin. Та-дам. Все, у нас є Kotlin. Не сильно відрізняється, але бачимо, тут у нас лямбда автоматично замінилась на лямбду. Дженерики пододавались. От. Що тут ще цікавого можна показати? Ага. Давайте покажу. Щось з нашого прикладу. Наприклад, зробимо ту string для null.
Оголошуємо функцію на питання to string if this рівне null return null. Написати, що ми повертаємо string. Return to string. Тут навіть нам зеленим підсвітило extension explicit receiver smartcast to Kotlin any. Тобто воно сказало, що воно нам прокасти до реального типу. Для прикладу ми можемо тут замість, або навіть в ініціалізації зробимо you це, чекайте, тут тепер дивіться, можна отако. Ми доступаємося тепер, чи це ще одна фішка Kotlin, у нас getter-setter перетворюється ніби в прямий доступ до змінних. Насправді там under the hood там буде теж байткоді get-set, але ми звертаємося напряму як до змінної. Просто присвоюємо сюди, пишемо null toString. О, навіть середовище підсвітило, що це саме цей метод викликається. Можемо швиденько он create не виключиться, сорі. Дивимося, чи у нас працює. Та. О, ні, все запрацювало. От. Жодного ексепшену немає. А, ще одну цікаву штуку хотів показати, цей Kotlin extension. Зараз я скопію залежності з іншого проекту. Тестового теж. Все, що нам треба додати, це один рядок. Apply plugin Kotlin extension. Подивимося, що він нам дає. Тепер ми можемо звертатись edit text до зміни напряму. Магія. Тобто цей плагін, тут видно, він зробив імпорт по main activity, по нашій XML-ці, і всі в'юхи, які там позначені ID-шками, ми можемо їх напряму отримати в Active. Не треба жодних find view by ID, ніяких кастів. Тобто ми беремо це все тако, видаляємо. І все працює. А, цю штуку теж не треба. Залишаємо просто так от. Це такі базові приклади використання, як Kotlin може взагалі спростити розробку. Наскільки менше коду. Якщо б щось складніше ми б писали, там би ще більше коду би пропало. І що основне, наприклад, ці extension методи чи функції, вони дозволяють нам теоретично уникнути багатьох помилок. І оскільки розробники цієї мови, це є розробники JetBrains, вони дуже добре інтегрували середовище. Реально почати писати на цій мові дуже просто. Маючи Android Studio з підтримкою з Kotlin плагіном, навіть це, що я часто використовую, якщо я... А, ще одна класна штука, наприклад, сформи Java клас. Якщо я чогось не знаю, я не знаю, як анонімний клас описати в Kotlin. Напишемо там new text watcher Я не знаю, як описати анонімний клас в Kotlin. Давай Java клас.
Там пише, я знаю, як це на Java пишеться. Просто описую код, який мені треба. Наприклад, цей текст Watcher. І беру його, вставляю в Kotlin клас. І все. Середовище розуміє, що я копіював з Java класу в Kotlin і що це можна конвертнути, і воно автоматично мені конвертує. І плюс імпорти всякі. І цей код так виглядатиме на Kotlin. Ще одне, що хотів сказати, якщо хтось з вас дійсно хоче попробувати цю мову в продакшені, то досить хороший варіант – це підключити його як юніт-тест. Ми, наприклад, в нашому проєкті так зробили. Тут мінімум ризиків, що там проєкт буде довго збиратись, чуть довше юніт-тести запускається, не проблема, вони і так швидко працюють. Немає якихось ризиків, що ми щось поламаємо, але можна попробувати нову мову. Звичайно, ми там не зможемо випробувати всі переваги мови. Функціональність юніт-тестів досить задачі, які треба вирішувати в юніт-тестах, досить обмежені. Але ну, в загальному ми хоча б зможемо попробувати основні концепти мови без ризиків для проєкту. А потім, якщо сподобається, можна попробувати і продакшн переводити. Добре, в мене все. Якщо є ще якісь